Одеська обласна державна телерадіокомпанія – одне з найстаріших медіапідприємств України. Славна історія організації розпочалася в далекому 1908 році з будівництва іскрової радіостанції військового відомства Російської імперії. В жовтні 1929 року був створений Одеський обласний радіоцентр, а у 1932 році – Одеський обласний комітет з радіофікації та радіомовлення. Вже з середини 1930-х років ми почали здійснювати перші експериментальні трансляції сигналу малорядкового телебачення. Проте найбільш бурхливого розвитку новий вид інформаційної діяльності набув у другій половині 1950-х років. Так, 1 жовтня 1956 року була заснована Одеська студія телебачення. І саме з цього моменту розпочалося стале телевізійне мовлення в Одесі і області. Саме тут, на Соборній площі 6, знаходилася адміністрація щойно створеної Одеської студії телебачення. Організаційно вона входила до складу тодішнього Одеського обласного комітету з радіоінформації. Виконуючим обов'язки директора був призначений Ігор Миколаєвич Кривохатський. Ще й досі, як сивочолі ветерани Одеського державного телебачення, так і не менш талановита молодь, називають його не інакше, як отець-засновник професійного телебачення Півдня України – людина-легенда. Трудно сьогодні оцінити всеоб'ємлющу сторону творчу життя Ігоря Миколаєвича Кривохатського. Так же сложно сьогодні говорити о ньому, як о великолепному організаторі творческого процесса. Именно ему принадлежит честь создать, открыть нашу студию телевидения на государственную студию телевидения. Ему же принадлежит большущая честь пригласить работать на студию впоследствии телезвезду, а тогда это была хрупкая такая небольшая девчушка, Нелі Степановну Харченко. Народився Ігор Кривохатський 22 жовтня 1922 року в місті Артемівську тодішньої Сталінської області в родині вчителів. У 1935 році батьки хлопчика отримали призначення до Одеси. Творчі здібності юного Ігоря почали проявлятися вже у 1938 році, коли він став працювати старшим піонерським ватажком Одеського палацу піонерів та жовтенят. Восени 1940 року юнака призвали до лав Червоної армії, де він служив спочатку курсантом, а згодом заступником політрука військової авіашколи, літературним працівником багатотиражки Білоцерківського будинку політпросвіти Червоної армії. Початок Великої Вітчизняної війни застав Ігоря Кривохатського у Харкові, де він був курсантом військового авіаційного училища зв'язку. Після евакуації до Узбекистану завідував клубом однієї з військових частин міста Фергани. У серпні 1942-го був перекинутий на Сталінградський фронт, де служив воєнкомом артилерійської батареї 307-го авіаційного полку 169-ї стрілецької дивізії 64-ї армії. У складі Степного, 2-го українського фронтів, начальник ансамблю пісні та танцю, артист ансамблю, інструктор культурно-масової роботи будинку Червоної армії, комсорг, пізніше парторг окремого артилерійського протитанкового винищувального полку. Перемогу Ігор Кривохатський зустрів поблизу Відня старшим лейтенантом, начальником ансамблю пісні і танцю армії 2-го українського фронту. До демобілізації в серпні 1946-го продовжував служити заступником начальника ансамблю Центральної групи військ Червоної армії, завідуючим літературною частиною ансамблю. Як учасник бойових дій нагороджений орденом Вітчизняної війни, орденом Червоної зірки, медалями за бойові відзнаки, за оборону Сталінграда, за звільнення Праги, за Будапешт, за Відень, за перемогу над Німеччиною. Успішно склавши вступні іспити, Ігор Кривохатський у вересні 1946 року стає студентом режисерського факультету Всесоюзного державного інституту кінематографії, та тяжка хвороба одного із батьків змушує його повернутися до Одеси.
З серпня 1948-го Ігор Кривохатський працює завідувачем масовим відділом Одеського обласного будинку художнього виховання дітей, потім інструктором культмасової роботи обкому профспілки, завідувачем літературною частиною ансамблю пісні і танцю Одеського військового округу, заступником начальника ансамблю. З травня 1949-го і до квітня 1955-го за направленням Одеського обкому КПУ Ігор Кривохатський проходив службу старшим оперативним уповноваженим органів Міністерства державної безпеки по Одеській області. Та творчий склад характеру все ж таки переміг. У квітні 1955-го він звільняється з органів МДБ і поступає на роботу до Одеського обласного книжкового видавництва редактором масово-політичної літератури. Саме тут молодий амбітний редактор захопився першими ще аматорськими телевізійними передачами експериментального телецентру Одеського інституту зв'язку імені Олександра Попова. Він одразу зрозумів велику творчу силу, політичний і художній вплив на свідомість населення нового напрямку мистецтва. Саме сюди, до цього будинку, протягом 1955-1958 років майже кожного дня прямував Ігор Миколаєвич Кривохатський. Тоді тут розміщувався експериментальний телецентр Одеського інституту зв'язку імені Олександра Попова. Я, як артист театру опери і балета, якого Ігор Миколаєвич Кривохатський пригласив на должность помощника режиссера, присутствовал при всех его передачах. Он подходил к каждой передаче очень творчески. И всегда, всегда, мы работали в очень маленьком помещении, это не сравнить с нашей сегодня большущей 300-метровой студией. Но Игорь Николаевич был там всегда. Днем, утром, вечером то распекал установщиков декораций, которые неправильно ставили декорацию, то разговаривал с художниками, то разговаривал со своими коллегами-режиссерами. 1 вересня 1956 року в ефір вийшла перша поки що експериментальна передача Одеського державного телебачення. Після дикторського тексту Неллі Харченко перед телеглядачами виступив голова Одеського обласного комітету радіоінформації Микола Лютенко. За ним демонструвався художній фільм «Юність Максима». Загальний хронометраж програми – 1,5 години. Автором, режисером і художнім керівником передачі був Ігор Кривохатський. Програма набула широкого позитивного розголосу як серед телеглядачів, так і серед критики. Це був перший значний успіх Одеського державного телебачення, який ознаменував собою початок професійного становлення нового творчого колективу. Очень і очень трудно було працювати на нашій маленькій студії на Соборній площі бывшей, звісно ж. Ну, ми, так сказати, були благородні, великодушні. Ігор Кривохатський не любив зупинятися на досягнутому. І ось після тривалих переговорів з партійними і господарчими органами до Одеси прибула високопоставлена комісія аж самої Москви. Дієвим результатом став наказ за номером 600 від 12 вересня 56 року, підписаний начальником головного управління радіоінформації Міністерства культури СРСР Олексієм Пузіним. Наказом передбачалося створення з 1 жовтня того ж року Одеської студії телебачення. Виконуючим обов'язки директора призначили Ігоря Кривохатського, диктором – Неллі Харченко. Штатний розклад включав 26 адміністративних та творчих одиниць і 12 інженерів та техніків. І от, представте собі, годовщина рождення Володимира Ілліча Ленина. Готовимся страшно. Но возможности технические какие? Камера на рельсах. И, значит, ну, не, что ты сделаешь там? Жара 55 градусов. И вот, значит, мы решили так. Стихи сначала, торжественная музыка потом, а потом Коля Волков, значит, держит портрет внизу, он поднимает выше, так Лидерману легче наехать на крупный план. Вот, и будет команда. Портрет. Для Коли, значит, портрет, значит, поднимай портрет, и на него наедет. Вот, значит, торжественно звучат стихи Ленин и партия, близнецы, братья и так дальше, и так дальше. Наташа Рубанова, милая, значит,
закрывает объектив, иначе не делала перейти к следующему плану. Наташа это делала талантливо, замечательно делала. Вот. И звучит торжественная музыка. Вот. И Александр Михайлович Лидерман готовится к наезду на портрет, и звучит команда «Портрет!». Коля с этим портретом уходит из студии. Страшно, что же? А та же Наташа Наталья Ивановна Рубанова выручает Наталья Ивановна Рубанова. Она как уж ползет с портретом в руках, поднимает перед камерой. И, наконец, терпеливый одесский телезритель встречается с глазу на глаз с вождем мирового пролетариата. Спасибо. Дуже вдалим було перше звернення одеської студії до республіканської телеаудиторії 26 грудня 1957 року. На українському телебаченні демонструвалася обмінна кінопрограма «Одеса-Києву», хронометраж 3,5 години. Вона складалася із спеціального випуску чорноморських новин та прем'єри стрічки «Наш оперний». Крім того, до програми було включено кілька фрагментів вистав одеських театрів та виступ народного ансамблю пісні і танцю Одесько-Кишинівської залізниці. Передача зазнала шаленого успіху. За творчою якістю матеріал одеської студії стояв на рівні республіканського телебачення, а де в чому і значно вище. Авантюристами, звісно, були. Поїхали в Київ, попросили железну дорогу. Там целый состав выделили. Ансамбль песни и пляски железной дороги, плюс два вагона мы. Я, Лариса Ивановна, все, кто здесь сидит. Показали передачу, первую обменную передачу на республику. Показали в Киеве передачу. Приехали с документом. Штат 52 человека. Незважаючи на величезний успіх програм Одеської студії телебачення, створених під керівництвом Ігоря Миколайовича Кривохатського, він все ж таки стає жертвою компартійних інтриг. За вказівкою Одеського обкому 2 січня 1958 року його знімають з посади виконуючого обов'язки директора і призначають художнім керівником, тобто головним режисером. Спочатку Ігор Миколайович планував перевестися до іншої студії, а згодом заспокоївся і продовжив радувати телеглядачів ще більш цікавими проєктами. Зокрема, в ефір вийшли такі його програми, як цикл з 18 передач «Знакомтесь, наш современник», перший телевізійний спектакль Одеської студії телебачення «Дні юності», «Фауст», документальний фільм «На замовлення Центрального телебачення СРСР на берегу Лімана», удостоєний диплому 6-го Всесвітнього фестивалю молоді і студентів. Тим часом в районі третьої станції Великого Фонтану набирало обертів будівництво нового сучасного телецентру. 30 жовтня 1958 року комплекс споруд був зданий в експлуатацію. Секретар Одеського обкому КПУ Синиця урочисто перерізав червону стрічку. Ігор Кривохатський разом з творчою групою старанно готувався до першої трансляції з нової студії. Вона вражала як своїми розмірами – 300 квадратних метрів, так і сучасним обладнанням – 4 телевізійні камери, які мали змогу пересуватися, понад 2 десятки різноманітних мікрофонів, потужне світлове супроводження тощо. Тут було де розгулятися творчій уяві. В першу чергу знаменитому одеському художнику Петру Золочевському була замовлена нова заставка. Для створення першої програми запрошувалися найзнаменитіші одеські актори, композитори, музиканти, поети, письменники. 5 листопада 1958 року з цієї студії вийшла перша програма під назвою «Ми народжені щоб», яка складалася з естрадних номерів джаз-оркестру Петра Розенкера, телевізійної версії оперети «Морський вузол» та виступу Омського народного хору. Вели передачу, яка тривала протягом 5 годин, не перевершена Нелі Харченко та молодий актор Одеського театру музичної комедії Михайло. Как сейчас помню, поднимаясь по лестнице или спускаясь с лестницы, Игорь Николаевич распекал всех, давал команды, кричал, волновался. Мы в студии Одеського телецентру, який щойно відкрився. Одеса не буде більше заздрити ні Києву, ні Львову, ні Луганську, ні Харкову. І тут з'явилося ще одне вогнище культури. Це вже 8-й телецентр, що діє на Україні. Режисер Кривохатський починає передачу оперети «Морський вузол» у виконанні артистів Одеського театру мускомедії.
Тисячі трудящих Одеси, ось так, як робітники джутової фабрики, стали телеглядачами. Програма, яку дивилися одесити, власники 325 телевізорів КВН-49 та 25 рекордів, мала величезний успіх. Телеглядачі такого видовища ще не бачили. Завдяки творчій кмітливості Ігоря Кривохатського було задіяно багато найрізноманітніших методів подачі інформації. Ну, когда вдруг в эту студию, я-то знал об этом, как помощник режиссера, въехала машина, на которой, за рулем которой сидел Михаил Водяной, и сделала круг по этой студии. Все присутствующие ахнули. У 1959 році при Одеській студії телебачення була заснована кіногрупа. Вона складалася з найпрофесійніших кіно- і звукооператорів. І вже в 1961-му на екрани вийшов документальний фільм «Чарівник з Любомирки» режисера Ігоря Кривохатського. Згодом стрічка була нагороджена двома дипломами Центрального і Українського телебачення, бронзовою медаллю виставки досягнень народного господарства СРСР. Серед багатьох кінофільмів, створених Ігорем Кривохатським у 60-ті роки, дійсною перлиною став видовищний фільм «Доброго ранку, Дунаю», створений в 1966 році у творчій співдружності з оператором Олександром Лідерманом і композитором Віктором Власовим. Стрічка нагороджена дипломом за поетичність показу першого всесоюзного фестивалю телевізійних фільмів «Місто Київ, 66-й рік», заохочувальним дипломом міжнародного кінофестивалю «Місто Лейпциг, НДР, 67-й рік», двома дипломами і гран-прі другого всесоюзного кінофестивалю «Людина і море», «Місто Владивосток, 68-й рік». Великим досягненням кіногрупи Одеської студії було створення документального фільму «Самий обичний рейс» на замовлення Чорноморського морського пароплавства. Автором сценарію та режисером кінострічки був Ігор Кривохатський. Фільм отримав бронзову медаль ВДНХ СРСР. Нам скажуть не спорте, а ми не спорим, летіть самолітом. Намного быстрей, быстрей, и все-таки море останется морем, и нам никогда не прожить без морей, и все-таки море останется морем, и нам никогда не прожить без морей. 1969 рік ознаменувався новою перемогою. З величезним успіхом на голубі екрани СРСР вийшов документальний фільм «Подорож 20 тисяч миль», створений на замовлення програми Центрального телебачення «Клуб кіномандрівників». Режисер Ігор Кривохатський, оператор Олександр Лідерман здійснили майже кругосвітню подорож. Стрічку було визнано найкращою передачею тижня Центрального телебачення СРСР.
Непосидючий характер Ігоря Миколайовича закинув його у 1974 році до берегів Куби. Невдовзі на екрани телебачення СРСР з успіхом вийшов новий документальний фільм «Буенос Компаньєро». В одному із своїх дневників Колумб записав: «Нічого прекрасніше цієї землі мої очі ніколи не бачили». Вот такой увидел посланник Старого Света Кубу. Возможно, именно в этой точке побережья ступил он на сушу. И этот памятник остался данью истории. Неможливо перелічити весь творчий доробок Ігоря Миколайовича, наприклад, тільки за період з 1961 до 1975 він створив 220 телевізійних передач, з 61 до 78 – 56 телевізійних фільмів. Та тяжка хвороба, що спіткала його восени 77 року, далася в знаки. Він одужав, але колеги стали помічати, що Ігор Миколайович не дуже помітно, але змінився. Зменшилася властива йому моторність, зовнішній вигляд посуворішав. З 1 січня 1978 року Ігор Миколайович став працювати кінорежисером творчого об'єднання «Телефільм Одеса», що структурно входило до студії «Укртелефільм». Тут він створив декілька документальних і музичних стрічок, зокрема «Переправа» і «Легічні настроєння». На початку 1979 року Ігор Миколайович знову повертається до рідної одеської студії. На замовлення головної редакції пропаганди Центрального телебачення СРСР він створює цілу низку документальних фільмів з життя Одеського регіону. З дошки пошани Центрального телебачення довго не сходили такі стрічки, як «Дунай приходить в степь», «Море і берег», «Потомки великого Суворова», «Одеські катакомби». Незважаючи на хворобу, Ігор Кривохатський продовжує займатися громадською діяльністю. Він стає членом Союзу кінематографістів України, виступає з лекціями і доповідями з історії кіно. Взагалі, його перу належить більше 50 публікацій в центральній та місцевій пресі. Ще в 1955 році Ігор Миколайович захистив кандидатський мінімум при аспірантурі Одеського державного університету за фахом мистецтвознавства. Він заснував музей Одеського державного телебачення і плідно збирав матеріали для нього. Деякий час працював директором музею кіно в Одеській кіностудії. Творче натхнення не покидало Ігоря Кривохатського ніколи. Він завжди писав сценарії, він завжди складав вірші, а головніше – вигадував епіграми на своїх друзів. И поскольку биография нашего города тесно связана с морем, а у нас, как говорят, даже все девчонки чуточку морячки, а все мальчишки немного капитаны, мы предлагаем вам песню композитора Красотова на слова Кривохатского «Капитаны». Впереди только чайки да море, за кормою вскипающий след. Мы уходим в седые просторы, где ходили отец мой и дед. Капитаны, вы немало прошли, Капитаны, вы немало прошли.
пошли по морям. А теперь, Бог, товарищ, очередь твоя. Пусть гордятся отцы у штурвала, рядом с ними становятся их сыновья. Сыновья. Пусть не скоро вдали загорится Черноморский желанный маяк, но с любовью домой возвратиться из далекого рейса моряк. Капитаны, вы немало прошли по морям, но теперь Бог, товарищ, очередь твоя. Як і кожна творча людина, Ігор Кривохатський був неоднозначний. За бурлескною дотепністю анекдотів і напускним одеським босяцтвом ховалася творча душа митця. Ігор Ніколаєвич був дуже великий шутник, як кажуть в Одесі хохмач. Завжди шутив, сміявся. Сам любив підшутити над людьми і підшутував над ними часто. Помню, як зараз такий случай. Знімали ми в Ялті фильм. И потом где-то зашли перекусить в какую-то шашлычную. Ну, когда стали расплачиваться, Игорь Николаевич вынимает кошелек и говорит, что у меня всего один рубль. Ну, мы как-то скинулись, там все вместе уплатили и ушли. Вечером пошли туда же ужинать, заказали несколько порций шашлыков. Сидим, ужинаем. Игорь Николаевич полез в карман и вместо кошелька по полу пустого, по которому был один рубль, вытащил полный кошелек с полными, полными деньгами. Мы все рассмеялись, а он просто-напросто забыл, что у него два кошелька, и случайно вынул первый еще раз. Ну, потом он расплатился сам за все, за всех. Итак, телецентр, тот телецентр, Коля Фомин, пусть земля ему будет пухом, старший инженер, около него стоит телезритель и жалуется: товарищ начальник, что делается, скажите, пожалуйста, вот у меня изображение вверх головой, вниз ногами, что это такое? Вот, технически грамотный, короткий ответ: переверните телевизор. Вот так было. Потом Иван Иванович Семов, дорогой, заместитель директора студии по технической и хозяйственной части, операторский цех ему откладывает докладную, где написано: просим выписать 1 литр спирта для промывки оптических осей и 2 коробки перфорации для ремонта кинопленки. Резолюция. У нас туго со спиртом, выдать 0,5 литра спирта для промывки оптических осей, а с перфорациями давайте подождем. Экономить надо. В сентябре 1981 года мне довелось с Игорем Николаевичем Кривохатским снимать фильм в круизе по Крымско-Кавказской. Назывался он «7 дней одного круиза». Ну, это был такой музыкально-развлекательный телевизионный фильм. И я вам должна сказать, что я тогда была начинающий помощник режиссера, а Кривохатский был уже, ну, прям так скажем, в достаточно солидном возрасте пожилом человек, и можно было просто удивляться энергии Игоря Николаевича. Он, не я его подстраховывала, а он меня подстраховывал. Он просто мячиком катался по этой палубе, отгонял туристов, которые пытались влезть в камеру. Он успевал дать задачу оператору, он успевал объяснить танцорам или исполнителям, на какую точку они должны стать, в каких рамках площадки они должны двигаться, чтобы не выпадать из кадра. Ну, то есть это был такой живчик, энергайзер. И при этом, при всем, конечно, нас принимали и помогали нам в работе коллеги с Сухумской, Батумской телестудии. Ну и потом с кавказским таким гостеприимством они накрывали очень щедрые столы.
И Кривохатский, надо сказать, был очень умеренный в еде и питье человек, но зато он с лихвой, как настоящий одессит, компенсировал это шутками, юмором и какими-то рассказами из жизни отцов-основателей одесского телевидения. То есть он был тамадой, он держал этот стол, и его все с удовольствием слушали, смеялись. Ну, мне трудно было тогда судить, потому что, еще раз повторюсь, я тогда была начинающим телевизионным работником, но я понимаю, что он был из отцов-корифеев. Он все-таки был режиссер старой школы, который одинаково хорошо снимал программы информационные, репортажные, и также хорошо он делал сложно-постановочные съемки. Першого грудня 1996 року в Великій студії відбулося святкування 40-ї річниці Одеського державного телебачення. За станом здоров'я Ігор Миколаєвич не мав змоги туди прийти і надіслав свої вітання. От він написав слідуючі стихи. 40 лет ще не век, но большая жизнь. Так що, милий чоловік, за нею держись. Огонек голубой мы зажгли когда-то, ощутит его любой юбилейной датой. Кришталеву чару я выпью вместе с вами, чтобы вся телесемья пела вне программы. Пусть звучит веселый смех на волне привычной, и пусть будет он для всех меркой отличной. Молодым что пожелать? Быть всегда с экраном, заслужить, но отшагать. Статус ветерана. Кривохатський. Минуло багато часу. Давно вже нема в живих легендарного Ігоря Миколаєвича Кривохатського. Але він назавжди закарбувався в історії Одеської обласної державної телерадіокомпанії як отець-засновник, перший з директорів нашої студії і один з найталановитіших режисерів.